на моєму каналі Політеска. Канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. Сьогодні неділя, 16 червня. Трохи поспала довше. І на підвіконнику маємо те, що маємо. Сьогодні в сім'ю повернувся Рижик. Як правило, Рижик повертається тоді, коли хтось з кисячок гуляє. Але судячи з того, що чорненька кисячка Буся з пузиком, то невідомо, чому він сьогодні прийшов. Перший раз за багато часу вирішила зварити їм кашу, бо залишилося м'ясо, і зробила їм кашу на м'ясі з підливою. І от вчора і сьогодні вже тестую, чи будуть вони їсти кашу, чи їм все-таки ковбаса миліше всього. Ну, Бусіку не до каші, він завжди спершу поніжиться, попросить пошкодувати його. Йому би погладитися, яка йому каша, яке йому м'ясо. Тестує. Рижик вкрав кусочок м'яса і пішов на підлогу. І оцей ніжиться. Минулого року він був зовсім такий плішивий. Не знаю, як це сказати. А Бусіньку я намагаюся пригладити, щоб коли-небудь зловити та простерилізувати. Та не виходить. А Бусік ніжиться. О, кліщик. Отого він і проситься погладити. От чомусь у котів я не бриджуся вирвати кліщика, щоб йому не боліло. Бо в дитинстві за вухом мала кліща і до сих пір пам'ятаю, який це біль, головна біль, онімівше вухо. І тому, де би я не бачила тварин, я їх завжди перевіряю, чи є кліщики, чи нема кліщика. Вириваю, звичайно, не по правилам, але краще вирвати, чим ні. І от бачите, Бусінька вже з пузіком. Не знаю, вона з пузіком вже була, але котят вона мені не принесла. Залазь, Рижик. Рижик, залазь. Рижик, залазь. Я встала. Ну що, снідайте, не буду вам мішати.